Високий рівень відкритої першості Дніпропетровщини з кіокушин карате підтвердив склад учасників. За медалі боролися найкращі клуби області, а також гості з сусідніх регіонів. Загалом на татамі зібралося майже 300 спортсменів. Обласна федерація кіокушин карате вже має достатньо досвіду у проведенні таких масштабних змагань. Всі говорять, що один із лучших чемпіонатів по кіокушин карате в нашій країні проводить іменно Дніпропетровська федерація. І всі наші друзі і всі спортсмени з великим удовольствием їдуть к нам і участвують в наших турнірах. Тому такий огромніший діапазон з дуже багатьох городів нашої країни сьогодні виступають на нашому чемпіонаті. Ви бачите прекрасний зал, отлична організація. Со всей области приехали хорошие, сильные бойцы команды, хотя в наше время трудно, это непросто сделать. Спортсмены, которые являются сборниками области, всегда получают колоссальный опыт в этих соревнованиях. И очень всегда много народа, есть с кем провести много боев, спаррингов. За словами одного з патріархів, кіокушин карате не тільки в регіоні, але й в Україні, Олександра Солдатова, тішить той факт, що з року в рік спостерігається тенденція і динаміка зростання рівня підготовки спортсменів. На сьогоднішній день рост доволі замітен, оскільки дійсно в кіокушин карате в інструкторський став прийшли люди достатньо взрослі і достатньо опитні. Кожен раз в наші ряди учасників поєдинків вливаються все нові ученики. Щодо підсумків чемпіонату, то найвдаліше виступили вихованці Дніпропетровського клубу «Сам». Варто відзначити Богдана Рудого, Івана Аверочкіна, Андрія Солдатова, Альберта Мелікяна, а також Віолетту Денисенко, яку до турніру готував Заур Мамедов. Для дніпропетровських спортсменів цей чемпіонат важливий тим, що перші та другі місця потрапляють в збірну Дніпропетровської області, і ми будемо участвувати 2 апреля на чемпіонаті України. Я сподіваюся, що наші хлопці потрапляють в збірну країни і в маї представлять нашу команду в Болгарії на чемпіонаті Європи.